Чергова повітряна атака на Україну. Гуділи сирени в основному на півдні та в центрі країни. Вже відомо про влучання в Павлограді. За словами очільника Дніпропетровської обласної ради Миколи Лукашука, в Дніпрі через падіння уламків сталася пожежа. Загалом за ніч силами ППО знищили 29 шахедів та одну крилату ракету. Детальніше про наслідки російського удару і оперативну ситуацію на Дніпропетровщині поговоримо з Володимиром Орловим, першим заступником голови Дніпропетровської обласної держадміністрації, начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю. Пане Володимире, отже, перш за все, розкажіть, будь ласка, як пройшла ця ніч, які наслідки ударів в області? Так, дійсно, було досить гучно. Сили протиповітряної оборони збили над областю 13 безпілотних літальних апаратів і одну крилату ракету. На жаль, є влучання промислового підприємства в Павлограді. Дійсно, зайнялись виробничі корпуси, але вогонь вже приборкали. В місті Дніпро уламки впали на приватне підприємство і гаражі і автівки. Також вже вогнеборці справилися з цією ситуацією. Якщо казати в інших містах і громадах області, то, як завжди, було гарячіше на Нікопольщині. Ворог бив зі ствольної артилерії по Мирівській громаді, пошкоджені приватні будинки і господарські споруди. А чи є постраждалі внаслідок цих атак? Ні, наразі постраждалих немає, на щастя. А розкажіть, будь ласка, як триває підготовка до опалювального сезону в області і які виклики от стають перед енергетиками? Повністю завершили підготовку до опалювального сезону. Ситуація повністю під контролем. Працюють оперативні штаби і в органах місцевого самоврядування, і на рівні обласної влади. Тобто зробили все. Замінили аварійні труби, зробили певні пуски, також налаштували обладнання. Область повністю готова. Всі багатоповерхівки, лікарні, школи і підприємства для початку опалювального сезону. Разом з органами місцевого самоврядування працюємо над допомогою енергетикам, укриваємо об'єкти енергетичної інфраструктури, тому що розуміємо, що ворог підступний, може бути повторення минулорічного сценарію. А зараз, на сьогоднішній день, енергетичні об'єкти готові до проходження опалювального сезону? Так, наразі всі об'єкти готові до проходження опалювального сезону. Розкажіть, будь ласка, в якому стані зараз укриття, враховуючи, що постійні обстріли Дніпропетровщини? Ви маєте на увазі укриття енергетичних об'єктів? Укриття і в школах, і цивільні укриття. Цивільні укриття. Всі укриття працюють. Працюють змішана система навчання, очна за очна. Ті школи, які мають укриття або мають відповідні договори, вони працюють заочно. Ті школи, де безпекова ситуація не дозволяє цього, працюють дистанційно. А як зараз діти навчаються в школі? Онлайн чи входять? Я ж кажу, змішана система навчання. Всі 800, понад 800 шкіл Дніпропетровщини, вони працюють, але ті школи, які зруйновані, ті школи, які знаходяться поруч з районами проведення бойових дій, там Нікопольщина, Синельниківський район, вони дійсно працюють дистанційно. А ті школи, яких безпекова ситуація дозволяє, і які мають укриття або мають відповідні договори з укриттями, які знаходяться поруч, працюють або офлайн, або в змішаній формі. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, як іде відновлення зруйнованих об'єктів цивільної інфраструктури? Працюємо в цьому напрямку повністю, допомагає місцева влада, працюють, програма «Є відновлення», також допомагаємо громадам обласним коштом. А скільки об'єктів взагалі от було зруйновано? Скільки треба буде відновити? Досить багато, цифра постійно варіюється, тому що сьогодні ми бачимо, що також були розбиті два будинки на Нікопольщині, були приватні підприємства пошкоджені як в Дніпрі, так і в Павлограді. Пане Володимире, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю,